Ході, ході. Ході розкажемо. Ході щось розкажемо людям. Настала найвища пора щось вже розказати і поговорити. Напевно, почнемо з того. Кіця, ході. Ну ході. Почнемо з того, що... Давайте я вам розкажу моє знайомство з чорним кольором кахелю. Приблизно 3 роки тому я вперше поїхав на кахельний завод, який має назву Теракота. Знімав відео на виробництві. І тоді я вперше побачив чорну кахелину. Пам'ятаю, я взяв її в руку і так собі подумав в голові, що колись обов'язково мусимо щось з такого кахелю зробити. До того я ніколи не бачив чорного кахелю, я ніколи не чув, що такий кахель існує. Але він мені, так знаєте, запав мені в душу, і я постійно собі ці роки так про нього час від часу згадував. Ну, точніше, він в мене навіть і вдома є в колекції, час від часу розглядав його. І ось пройшло тих 3 роки, по-моєму, чи 2,5, ну, плюс-мінус якось так. І у нас появилась сім'я, яка захотіла поставити собі таку чудову кам'яну-піч з чорного кахелю. Скажу вам, що колір дещо специфічний, звичайно, він не кожному до вподоби, він не для кожного підходить по інтер'єру, але повірте, якщо ваш інтер'єр дозволить вам поставити чорний кахель, якщо ви маєте вподобання до чорного, то ця річ стане однозначно такою, знаєте, ізюминкою дому. Це буде річ, яка буде привертати до себе, 100% буде привертати увагу, тому що навіть зважаючи на те, що у нас нема ще навіть половину нашої камінопечі, вона вже тут, знаєте, така, вартує уваги. Тобто, коли ти заходиш в кімнату, перше, на що ти звертаєш увагу, це ось така чорна камінопіч. І так як в нас сьогодні такий, знаєте, ексклюзивний колір, я думаю, що якраз найкращий момент, щоб поговорити взагалі про кольори. Тому сьогодні, крім того, що ми будемо, звичайно, спостерігати за етапами роботи, ми поговоримо про кольори, про такі, знаєте, тенденції, які зараз модні, які були там, наприклад, пару років тому модні, і які кольори є вічні. Тому що є колір, дійсно, який, знаєте, там практично переходить з покоління в покоління, і практично можна його вписати в будь-який інтер'єр. От про це ми сьогодні поговоримо. Назвемо сьогоднішнє, знаєте, відео таке «Колір має значення», тому що дійсно колір має значення, і кожна кахелина в різному кольорі має зовсім різний вигляд. Тому це дуже важливо перед тим, як придбати кахель, перед тим, як побудувати щось таке у своєму домі, там чи камін, чи камінопіч, треба дуже ретельно підійти до вибору як кахелю самого, так і кольору. Отож, давайте традиційно я зараз покажу наш робочий процес і надалі будемо спостерігати за усім, що відбувається. Час від часу за робочим процесом спостерігає кіця, яка хоче мене вкусити. Отака. Час від часу вона приходить і провіряє, чи все добре. Вона якраз під колір камінопечі, тому вони такі, знаєте, одне одному підходять. Отож, кімната, де стояв попередньо камін. Він стояв ще буквально 2 тижні тому, він ще стояв на цьому місці. Це був камін такої, знаєте, старої моди. Це була камінна топка, і вона була обшита гіпсокартоном, зсередини була мінвата. Зараз таке ніхто вже не робить, але на років 15 тому це було дуже популярно, тому от тут стояв такий камін, який, по словах власників, був практично неефективний. Мало того, що він був неефективний, він був зроблений з деякими помилками. Найгрубша помилка це було те, що всередині була, звичайно, мінвата, і вона була вже така трохи зруйнована, і при горінні, я думаю, що ті частинки тої мінвати через вентиляційні решітки виходили в кімнату, і люди просто банально цим дихали. Потім ось тут димохід,
вихід, димохід, і воно переходить у цю, тут в коридор. Така система. І тут така труба під нахилом. І була проблемка така, що там, бачите, оцей стик, він був, труба у трубу не залазила, і між трубами було приблизно 4 см відстань. І от той дим, він, так знаєте, просто пролітав. Ніби тут не бачу, щоб щось було чорне, тобто тут він не виходив, але однозначно це впливало на тягу, і тяга була, напевно, погана, тому що вся топка в скло було повністю чорне. Ось така ситуація. Тому було вирішено робити ось таку кам'янопіч. Першочергово люди хотіли кутову, але все ж таки потім передумали і робимо ось таку чотирикутну кам'янопіч. Розмір 5 кахелин на 3. Це така у нас стандартна, наша улюблена. І відповідно тут у нас вже є такі продумані, провірені канали. Тобто це є у нас камера згорання і відповідно з двох боків одинакові канали. Тобто це є опусний, два опусних, два підйомних канали. Ось така у нас система. Тут маємо кахель, який попередньо був відсортований, тому що я вже не раз говорив, що кахель має деякі розбіжності по розміру, тому ми його ще пересортовуємо. Кути ми не сортуємо, кути ми вже йдемо по ходу, перевіряємо, а от кахелини ділимо на такі, знаєте, тут у нас, по-моєму, є 4 види. Це є там більший, середній, менший, ще менший, тобто ось так воно все виглядає. Це що посеред. Ну, тут ще маємо столик, де працюємо з гіпсом і клеєм, відповідно підносимо цеглу, інструмент і тому подібне. Тут підшуровуємо вже на чисто кахель. Також плюс є, що столик, на якому підрізаємо кахель болгарку, є досить недалеко, тому не треба далеко ходити. Ось тут бачимо є столик, а ось тут ми розмішуємо суміш, працюємо мертелем. Також можна зауважити, що коли люди розібрали камін, тут була дещо негарна стіна, також оцей розмір основи був не такий, і попередньо були зроблені деякі ще такі підготовчі процеси. Це, по-перше, було підлито стяжку, тому що вона тут була досить тонка, чи її взагалі не було, не пам'ятаю, по-моєму, на підлозі він стояв. Ну, одним словом, було залито стяжку, було покладено плитку. Стіни, мало того, що їх укультурили, їх взагалі перефарбували, тому що вони були там, по-моєму, якогось іншого кольору. Зробили такі біленькі, і якраз оцей контраст чорне з білим буде дуже класно виглядати. Також тут від каміна просто заходила труба у стіну, ми там дещо вже переіначили і просто от таку встановили декоративну розету, і вже у цю розету будемо заходити нашим шубером. І додатково також проробили ще ось таку решітку, це є подача повітря в кімнату. Це досить важливо, тому що, щоб ви розуміли, часто питають люди за рахунок подачі повітря. Тобто подачу повітря в саму кам'янопіч, її просто фізично там не потрібно, її нема куди там примістити. Але для горіння важливо, щоб подача повітря була в кімнату, щоб ваша кімната це не був якийсь там вакуум, знаєте. Тому що якщо буде вакуум, горіти вогонь не буде, тому що для горіння повноцінного вогню потрібен, щоб був кисень в кімнаті. Ну і кисень потрібен, якщо чесно, не тільки для горіння, кисень потрібен і взагалі для нормального функціонування людини, щоб можна було нормально дихати, щоб не боліла голова і тому подібне. Тому було ось придумано ось таку подачу. Це банально отвір в стіні, і тут у нас є такі жалюзі, тобто коли треба, ти собі їх відкрив.
коли треба, закрив, щоб холодне повітря не заходило у хату. Ось така справа. Так, давайте поговоримо вже про наші кольори. І зараз я розкажу, на які основні категорії я їх поділяю. Але перед тим, як про це я розкажу, давайте в двох словах, щоб ви зрозуміли, як же утворюється оцей колір. Першочергово є кусок глини. Тобто пояснюю простими словами, щоб ви розуміли. З якого прес випресовує кахелину
І ось ця кахілина випресована з глини, вона має назву серець, після чого її перший раз випікають у печі, і вона стає повністю ось такого кольору, як з внутрішньої сторони, так само і з цієї лицевої сторони. Вона має колір випаленої глини. Потім цю кахілину, вже в залежності від того, який колір потрібно, її фарбують. Тобто цей процес має назву глазурування. Тобто кахілину покривають такою глазур'ю, і перед тим, як її випікати, вона має колір, наприклад, якщо вона буде потім після випікання чорна, то вона у цій глазурі може мати там якийсь сірий, ну, тобто абсолютно неподібний колір на той, який має бути. І після цього, коли її покрили цією глазур'ю, її випікають другий раз, і вже у процесі випікання ця глазурь, вона перетворюється на колір, вона стає ось така глянцева і така блискуча. Тепер стосовно того, які є основні кольори, на які взагалі я кольори поділяю кахель. Дивіться, я вважаю, що є 3 види кольорів. Перший – це є така класика, до якого я відношу коричневий і білий колір. Друге – це є індивідуальні кольори, якраз отакі різні чорні, червоні, зелені, тобто індивідуальний колір. І третє – це багатокольорові, тобто або двохкольорові, або там ще багато інших кольорів. Давайте почнемо з цієї класики коричневого і білого. Насправді це дійсно вічна класика, але, наприклад, якщо коричневий він зустрічався як на старовинних, там, столітніх кахілинах, дуже-дуже популярний, практично тільки коричневий був в Радянському Союзі, і так само він зустрічається і зараз. То білий в Радянському Союзі він взагалі випав, тобто його, напевно, не було. Пояснюю, чому. Давайте так. Стосовно коричневого. Коричневий колір, він найходовіший колір, напевно, який є. І, як правило, він плюс-мінус може вписатись в будь-який інтер'єр, тому його використовують дуже-дуже часто. Його було дуже багато за часів там, Австрії, був різних відтінків, там, як світло-коричневий, так і темно-коричневий, але він був. За часів Радянського Союзу коричневого просто було, як повторюю, напевно, стільки був коричневий. Іншого, якщо чесно, я не бачу. Якийсь там ще, по-моєму, може там такий, ну, умовно зелений, якщо це можна назвати. Але весь кахель був коричневий. Це все за рахунок того, що цей коричневий колір, я не пам'ятаю точної формули, але знаю, що його видобували з якогось такого дешевого матеріалу. І тому весь кахель був коричневий. Він був як темно-коричневий, так такий, знаєте, червонуватий. Його просто було дуже-дуже багато. І, відповідно, за рахунок того, що його дуже було багато в Радянському Союзі, він і перейшов, так знаєте, плавно і в сучасність. Зараз також його є дуже багато, хоча я не є якимось таким прихильником коричневого кольору. У мене він чомусь асоціюється якраз з Радянським Союзом, і для мене він такий, знаєте, ну, скажу так, бідний. Тобто на деяких заводах він є досить непоганий, такий аж шоколадний, але в більшості це є такий бідний коричневий колір. Стосовно білого кольору, його, я думаю, що було навіть набагато більше за часів там Австрії, тобто за часів Польщі, тобто старовинних кахлів білих було дуже багато. Якщо коричневих зустрічається так час від часу, то білих кахілин багато, тому що це такі були, знаєте, панські кольори. Як правило, якісь такі дорогі каміни, вони були, як правило, або повністю білі, або була біла основа, і там була якась золота патина, або якась там розпис, але білого було багато. Відповідно, в Радянському Союзі, як я казав, він просто зник, не знаю чому. І тепер він далі почав ставати популярний, але білий колір дуже специфічний. Зараз я не буду розказувати про всі нюанси по білому кольору, але все ж таки я вважаю, що білий колір – це є камінний колір. Тобто, якщо ви
монтуєте камінний вклад, топку і обкладаєте білим кахелем, тоді все окей, тоді все буде добре. Якщо ви хочете отримувати максимально тепла, якщо ви ставите тільки дверцята, і всередині у нас будуть канали, я вважаю, що білий колір – це є погана ідея. Ось така справа по таких класичних кольорах. Далі розкажу про індивідуальні. Непланове відключення світла – якраз хороша нагода показати наш акумуляторний інструмент, тобто як ми працюємо, коли немає світла. Тому що коли немає світла, ми не сидимо, не чекаємо на світло, а працюємо, тому що чекати нема на що. Отож, весь акумуляторний інструмент у нас йде однієї лінійки під отакі акумулятори. Тобто, перше це у нас є світло, обов'язково світло, тому що без світла не видно роботи. Маємо такий прожектор. Цей прожектор має 4 положення. Тобто перше, друге, третє, четверте. Так, на четвертому він досить гарно освітлює нашу роботу. Тепер йдемо покажу по іншому інструменті. Заодне, якраз у нас закінчився розчин, можна і розмішати. Йдемо. Так, перед розчином ще можна показати нашу болгарочку. Болгарка під таку саму батарею. Ось маємо таку болгарочку. Можна включити, як працює. Не працює. Батарея сіла, чи що? Та ні. Такий звук. І для того, щоб розмішати суміш, маємо ось такий акумуляторний перфоратор. Такий маленький, невеличкий, але його більше як достатньо для того, щоб розмішати відро суміші. І що ми робимо, коли акумулятори наші розряджені? Тобто ми маємо ось такий інверторний
генератор невеличкий, але ми ним не працюємо, ми ним тільки заряджаємо батарею. Тобто наша батарея, коли розряджена, ми маємо 4 батареї і маємо зарядне. Тобто, коли одна з наших батарей розряджена, ми просто включаємо генератор і заряджаємо батарею. Ось так. У нас нарешті настав момент перекриття нашої камери згорання. Чому я кажу нарешті? Тому що наша камінопіч дуже висока. Вона має 12 рядів. І це, якщо не помиляюсь, другий раз, коли ми робимо таку високу роботу. Відповідно, за рахунок того, що вона по кахелю висока, відповідно, і внутрішня частина також таке все видовжене, масштабне. І тому зараз якраз той момент, коли ми будемо перекривати, і я хочу показати, як воно виглядає все зверху, як вийшли канали. Відповідно, цими двома словами ви зрозумієте всю суть тої внутрішньої частини. І, відповідно, потім вже поговоримо про про другу категорію наших кольорів. Тож по кахелю ми маємо 9 рядів кахелю. Деколи це вже закінчення, але в цьому випадку буде ще плюс 3 ряди. Що маємо всередині? Всередині маємо ось таку чудову картину. Для розуміння, це у нас іде камера згорання, ось така велика. Вона вийшла у нас висотою 11 рядів. І вона має, через кожен ряд має прогарчик в опускний канал. По каналах у нас ідентично віддзеркалена права і ліва сторона. Ось тут маємо опускний, 2 опускні, і ось тут маємо 2 підйомні. Зараз наше завдання повністю це все перекрити. Залишиться тільки ось ці 2 підйомні, і по центру у нас залишиться місце під шубер прямої тяги. Тепер давайте поговоримо про нашу другу категорію кольорів. Я називаю їх індивідуальні кольори. Це моя улюблена категорія, тому що тут є величезний вибір, така величезна кольорова гама, і тут вже можна підібрати, як кажуть, підібрати собі може цей колір кожен. Але вибираючи ось цей колір, це може бути червоний, зелений, синій, чорний, тобто кольорів є дуже багато, і кожен виробник, як правило, має багато оцих кольорів. Вибираючи якийсь з цих кольорів, треба враховувати те, що вам треба розуміти, що вам потрібно з цим кольором жити. І жити не один рік, і вам потрібно дуже-дуже добре підійти до цього вибору, щоб потім через рік, через 2, через 3 вам цей колір не надоїв, і щоб знаєте, ваш той кахельний виріб не став не те, що окрасою, щоб він вам, знаєте, не муляв око, і до цього треба дійсно підійти відповідально. Тому є як якісь стримані кольори, так є і дуже такі, знаєте, ризиковані. Наприклад, до тих навіть стриманих може там підійти вишневий, навіть той самий чорний, хоча він виглядає дуже, знаєте, так різко, дехто думає. Але насправді от ми вже практично там доробляємо роботу і, дивлячись на цей чорний колір, розумію, що він не такий аж і, знаєте, як я собі думав, що він такий буде дуже, знаєте, специфічний. Такий, знаєте, нормальний колір на фоні білої стіни досить хороший. Але вже ось, якщо ви вибираєте колір такий, як синій, жовтий, червоний, це, на мою думку, знаєте, такі дуже-дуже, знаєте, так, на такого любителя, тобто,
Якщо ви дуже любите, там, наприклад, червоний колір і знаєте, що там навіть пройде років 10 і ви все рівно будете його любити, тоді можна вибирати. Відповідно, також треба враховувати якісь там особливості інтер'єру і тому подібне. Але ось ця категорія кольорів індивідуальні, це моя улюблена категорія, тому що яка от є де розгулятися. І ну, це як мінімум не банально, тому що я вважаю, що все ж таки коричневий і білий колір, ота перша категорія, ті класичні такі, знаєте, ну, це все ж таки вже дещо банально в наш час, а такі, знаєте, різні кольори, це вже досить цікаво. Як правило, ми ними і працюємо, тому що якось, слава Богу, працюємо, знаєте, з такими цікавими клієнтами, які вибирають цікаві кольори. Свідчення тому є ось цей чорний, свідчення тому є наші майбутні замовлення, де там також будуть дуже цікаві кольори, і це нас дуже тішить. Наша робота практично підходить до завершення. Нам залишилось докласти буквально 4 кахілини. І зараз я хочу показати вам, що ми маємо всередині, тому що ми зараз будемо перекривати останнім перекриттям. Відповідно, є можливість поглянути, що у нас вийшло після першого перекриття. Але перед тим хочу все ж таки завершити нашу тему наших кольорів і розказати про третю категорію кахелів. Це багатоколірні, якщо так можна сказати, багатоколірні кахелини. Ця категорія кахелин для мене така дуже різнобічна. Тобто вона має дві сторони медалі. По-перше, це є такі, можна сказати, бюджетні, дешеві, це є такі двохколірні. На деяких заводах їх називають там задувні, на деяких ще по-іншому. Тобто це, як правило, є світла основа, і по колу кахеля йде або коричневий, або якийсь зелененький, тобто якийсь інший колір, такою тоненькою смужкою, всередині світла основа. Буває, якщо там, наприклад, всередині ще якась квіточка, ще буває там зафарбована та квіточка. Це є, кажу, як правило, такі бюджетні кахелини. Вони
Зараз досить популярні. За часів Радянщини також їх абсолютно не було. Тобто Радянщина у нас пролітає по всьому, тільки коричневий був. І за часів до радянських часів, якщо чесно, такі двохколірні зустрічаються рідко. Я, можна сказати, навіть і не бачив їх. Якось так. Оце такі бюджетні. Але є інша сторона цієї медалі, це є супер, вже, знаєте, такі супер унікальні. Це є кахелини з ручною розписю. Тобто це вже є дуже багато різних. Є, наприклад, які розфарбовані золотою патиною. Є, які можуть мати не тільки два кольори, а там, наприклад, якщо якась є квіточка, може бути багато кольорів. Тобто це такі вже дійсно унікальні й дорогі кахелини. Зараз, якщо чесно, вони, ну, можливо, і популярні, але це така, знаєте, дійсно, вони не є дешеві, це така не бюджетна лінійка кахелю, тому ці кахелини, наприклад, ми працюємо ними, ну, дуже рідко. Наприклад, за ці роки, що ми робили, це буквально було там, можливо, два випадки з позолотою і два випадки, коли були гуцульські кахелини. Гуцульські, прошу не плутати з косівськими, тому що косівські є ще кахелини. Це взагалі зовсім інша історія, вони не підходять ні під одну з цих категорій. Це є косівська мальована кераміка, вона внесена в список ЮНЕСКО, тому це окрема історія, про них ми взагалі не говоримо. Тобто, вертаємося до того, що зараз вони використовуються, можна сказати, не так часто, тому що не кожен може їх дозволити. Радянщина також пролітаємо, про це навіть мови не було, про якісь розписні кахелини. І часи дорадянські це були дуже популярні кахелини. Вони зустрічаються у багатих таких палацах. Тобто це була ознака дуже великої розкоші, коли кахелини покривали золотою патиною, коли каміни були просто розфарбовані різними там пташками, квітками, коли були зображені різні люди. Тобто це були, я думаю, що це були найдорожчі кахельні вироби саме з таких різнокольорових кахелин. Зустрічаються навіть у старовинних замках. Наприклад, є на Львівщині Олеський замок, там є дуже крута пічка з силуетами людей. Ну, там ця пічка взагалі такий витвір мистецтва. Ось так. По цих категоріях. Не беріть це все, що я розказав, до якоїсь такої суперсерйозної уваги. Це є суто моя суб'єктивна думка. Вона може відрізнятись від вашої думки, але в загальному так воно якось є. Тобто є оці три категорії. Розписні – це такі супершикарні. Потім індивідуальні – це просто однотонні, різнокольорові. І класика – це коричневі і білі. Тепер давайте поглянемо, що воно всередині. Також ще можна зауважити, що наша драбинка – це третій раз за всю нашу роботу вона піднялась на ось такий щебель. Як правило, вона завжди на цьому четвертому, сьогодні вона на п'ятому щеблі. І це означає те, що це є одна з найвищих наших робіт. А якщо бути точним, то третя. Колись ми робили дуже високий камін, потім 2 роки тому робили подібну камінопіч, тобто по розмірах ідентична. Єдине, що був графітовий кахель, також вона мала 12 рядів. І сьогодні наша піч має 12 рядів. Як бачите, там нам залишилось доставити тільки 4 кахелини. І після чого ми будемо вже робити наше перекриття. Що маємо посередині? Також все досить зрозуміло і досить просто, якщо чесно. Ось так, бачимо наші оті підйомні канали, про які я говорив. І з цих підйомних каналів через ось цей перехід наші гарячі гази і дим будуть рухатись прямо у шибер. Також маємо отут шибер прямої тяги. Це у нас є шибер прямої тяги. Для чого він є? Для того, коли ми розпалюємо холодну нашу камінопіч, або коли відкриваємо дверцята. Відповідно, коли розпалюємо холодну, відкриваємо дверцята, ми відкриваємо шибер прямої тяги, і всі гарячі гази і дим прямо з камери згорання рухаються у
димохід. Тим самим вони не йдуть абсолютно по каналах. Потім, коли ми закрили дверцята, тоді ми засуваємо наш шубер прямої тяги, і гарячі гази знову рухаються по наших опускних і підйомних каналах, відповідно, знову йдуть у димохід. У нас залишилось зробити ідентичний ось такий ряд. Ну, правда, без оцього, бо тут у нас є ще під прочисну заглушку. Бачите, з цього боку є заглушка, відповідно, тут ми не замуровували. Наступний ряд буде повністю ідентичний, ще плюс та цеглина, і по цьому у нас вже буде йти просто подвійне перекриття. Можна ще сказати про наші шубера. Ось такий вигляд має шубер прямої тяги. Ось така просто квіточка. До речі, чорне на чорному виглядає просто шикарно. Ось так він буде практично постійно закритий. Єдине, коли нам треба відкрити підкидні дверцята, ми просто його висуваємо. Тут у нас така ось чорна шпильочка. Все досить гарно, досить культурно. Також можна зауважити, у нас є ось така новинка, це є виробник вже зробив ось таку кахелину під прочисну заглушку. Тобто нам не треба вирізати вже самостійно, є готове, ось так воно виглядає дуже класно, заглушка не горує, так, дуже-дуже культурно. І ось такий вигляд у нас має основний шубер, це є у нас ось така кругла труба, діаметр в даному випадку 200. Є ось така подовжена ручка, і оцей загин, він якраз відповідає напрямку заслонки. Тобто, коли він ось так, заслонка наша закрита. Коли ми повертаємо його ось так, заслонка наша відкрита. Наша робота закінчена. Єдине, що може додати ще більшої шикарності цій камінопечі, це вогонь. Зараз ми розпалимо, незважаючи на те, що дуже жарко, літо, але маємо надію, що все ж таки буде горіти. Що можна сказати у кінці? Можна сказати те, що мене дійсно переповнюють позитивні емоції. Я дуже задоволений цією роботою. Знаєте, є роботи, які просто наскільки
вони тобі подобаються, що ти просто не знаєш навіть, як підібрати слова. Оце саме така робота. Я навіть не міг уявити, що з чорного кахелю може вийти така шикарна, стильна річ. Тому що коли ти тримаєш одну кахелину в руці, це одне, але коли виростає ось така камінопіч, тим більше вона масивна, вона і широка, і висока. І, відповідно, це зовсім інше, як тримати одну кахелину. І коли ти заходиш в цю кімнату, це, знаєте, такий, це навіть, я навіть не знаю, як підібрати акцент такий, знаєте, це так слабо сказано, що це акцент. Це дійсно така річ, яка стала окрасою дому. Вам всім дякуємо, хто був з нами, хто дивився це відео до кінця. Завжди нагадую, що ваша найбільша підтримка – це є ваші коментарі, подобайки. І, звичайно, можете поширювати це відео, ділитись зі своїми друзями у своїх соцмережах. Це неабияк просуває наш пічний контент. Зараз всім тепла, добра і до наступних пічних пригод. Всім па-па.